travel si. Tiens, Julia, mais qui dans le menu avait quoi acheter? Et maintenant, puis trémol, c'est ce son que. Я дуже вам дякую, що ви мені підтримали, що ви мені дали. І прошу вас, щоб у вас нікого в такій ситуації ніхто не був. І тільки вам, щиро вам дякую за те, що ви мені так відгукнулися на мою біду. Лише одного прошу, тільки були ж ті люди, які мене підтримують, аби вони мали тільки добро. А зло їх все обминало. Дуже вам дякую за те, що ви мені так щиро відгукнулися.